Продовженням тарифного геноциду називають підвищення цін на ЖКГ. В опозиції радять владі не заробляти на населенні, а спробувати йому допомогти. Це просто приниження наших громадян. І єдиний рішучий крок для того, щоб знизити тарифи, це вони мають собівартість, газ, електрична енергія. І люди повинні мати і по собівартості, а не накручувати на ці речі спекулятивні складові, не перепродавати комунальні послуги, енергоносії людям в 2-3 рази дорожче, ніж вони є. І тому треба рішуче зменшити тарифи. Це позиція нашої політичної сили. Я вважаю, що найбільш важливим є перегляд бюджету для того, щоб збільшити соціальні виплати, зменшити виплати силовикам, всім конторам, яких понаплодили останнім часом. І дійсно підтримати людей соціальними виплатами, тому що люди сьогодні вже не можуть вижити. І друге питання – це питання відставки уряду. Уряд, який не спромігся вгамувати ситуацію з тарифами, зробив кризу в економіці, повинен йти відставку. Та ми практично весь час жили без кредитів МВФ, тільки останні декілька років ця практика була введена. Причому ці кредити МВФ давались під надзвичайно обтяжливі економічні і політичні умови для держави. Тому нам треба бути самостійними, незалежними, відбудовувати свою економіку, а не бігати за кредитами весь час по світу.